Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Зателефонувала мені тільки що листоноша, щоб я вийшла, виглядала її. Привезуть посилочку. Нам же ж так як скрізь по селах, пересувне відділення, машина возить газети, ну і посилочки. Будемо чекати, виглядати свою посилку. Все купуємо, виписуємо. Отримала я знову посилку, дівчатка, виписувала я цибулю собі. Ну, ой, вибачаюся. І квіти, тюльпани. Тюльпани я вже давно собі не купувала і не виписувала. Вже у мене вони і перевелися. Ось дивіться. Подарунок. Тюльпани також поклали мені. Дарвіна, рожеві якісь. А це виписала, ось дивіться, тюльпани бахромчасті, канаста. Ось бачите, такі. Вони низенькі, ці тюльпани. 15 штук повинно бути. А це ось іще такі тюльпани виписала. Ось бачите, повний ранній колумбус. Такий як піон. Ось бачите, він сам такий червоний чи такий темно-рожевий із біленьким. Будемо садити таку красу. Ну, і виписала цибулі. Це я також виписала вже. В цьому році в мене не було, дівчатка, цибулі. Купую вже. То виписала, буду садити, щоб на все село хватило. Цибуля, сіянка, тиканка, озима, сеншуй, елоу. Так. Тепер цибуля, сіянка, тиканка, озима, Шекспір. І цибуля, Шекспір. А, це я цієї цибулі взяла, я думала, третю якусь виписала. Ні. Однієї менше, а другої більше взяла. Ось так. Дивлюся, і там є цибулинки кругленькі, а є всі довгенькі. Так що будемо чекати погоди, щоб холодніше ж було не зразу. І будемо сіяти і цибулю, і ось такі, вибачте, туркотю, і ось такі гарні тюльпани. Пам'ятаєте, я тижнів 2-3 тому назад робила розпаковочку і показувала, що купила ось таку зручну підставочку. Вона легесенька, дівчатка, і зовсім дешева. Там, я не пам'ятаю, 30 гривень, чи скільки вона стоїть. Ну, наскільки вона тепер мені зручна, ви знаєте. Я дуже задоволена цією покупочкою. Тут можна ставити і тарілки. Я ж купила цю підставку для своїх кришок. До цього вони в мене знаходились отак насипом, в кухонній шафці, отам займали ціле відділення. Не стільки тих кришок, як займали місце. І як почну там ритися між тими кришками тоді у шухляді, шукати мені потрібно, ну і звісно цей процес чують усі, хто знаходиться в хаті. Тепер же, дівчатка, я ось так, хоч вона й невеличка, але всі кришки мої тепер знаходяться тут. Бачите, широченькі тут відділення, і по 2 кришки навіть можна поставити, в кого багато кришок. Тепер не народуюся. Займають місця мало. Зручно мені тепер знайти потрібну мені кришку. Ну і охайніше набагато ж вигляд мають. І поставити можна будь-де її. Цю підставочку з кришками. Так що, дівчатка, якщо в кого до цих пір знаходяться так, як у мене, оце насипом, десь там у шухлядах кришки, купіть собі таку підставочку і користуйтеся нею. Дуже, ви знаєте, зручно. Думала, хоч наїмося пізніх помідорів. Ну, поїсти буде, але не так, щоб наїстись від пуза. Лежить, он, гляньте, скільки. Ви подивіться, скільки помідорів ще лежить. Ось, гляньте, які. Отак подивишся, які ж гарні помідори. Дивіться, гляньте. Бачите? Ось, подивіться, скільки тої маськи.
Ось гляньте, яку нору вирила. І я туди влізу. А тоді ж дивіться, бачите, так висить, і ось поряд уже. І гнилий. І починається тоді гнить. Фітофтора також і на ці помідори. Хоч і температура вже знизилася, але все рівно пройшла по них, ось вирвала, які буренькі, які ще не гнилі. В ящичках достигне жовті, червоні, це ось червоні. А це ось такі, дівчатка, шоколадні. Не знаю, який сорт, нам дали насіннячко, були вже багато років тому назад. Я кожен рік оце тепер сію. Такі дуже солодкі, смачні такі помідори. Покажу ще вам. Оце мої огірочки ще, бачите, ось. Треба вирвати все, зелені огірочки, поїсти. Воно, дивіться, бачите? Воно ще є. Я говорила вже, що Фенікс. Фенікс там то плюс, то ще якийсь там 640 чи який. Це морква. Що я сіяла навесні моркву, вона не зійшла. Так само, як і столовий буряк. Цю моркву я вже посіяла літом. Там, мабуть, в кінці червня чи навіть на початку липня. То ось, подивіться, ось, гляньте, яка морквочка, ось мій палець, це морква. Бачите? Ще ж я не буду ж її чистити. Морозів ще не буде, маю надію, то з місяць ще її рости. На зажарку, на суп, на борщ виросте. А це столовий буряк, ось, гічка гарна така, бачите, де меншенький бурячок, ось, де меншенький бурячок. А де ось, і дивіться, який виріс, гарний, бачите, такий, не такий, як голови, ти знаєте, такий, то тоді не знаєш, з якого боку до нього підійти. А якраз такий, зварив на шубу чи на вінегрет, меншенький на борщ стер, ну, все добре. Так що буду її столовим буряком і підросте ще моя морквочка. Такі справи, дівчатка, ходжу по городу, заглядаю. Як ви думаєте, вже можна кашку зварити з гарбузця? Чи хай ще трохи достигне? Я пізненько й посіяла їх. Вже з кашкою будемо. Бо в минулому році вони в мене або не достигли. Не достигли, були зелені, то курі поїли та поросята. А хочеться ж самим наїстися. Дуже смачна кашка. І так тушить смачно. Сам гарбуз або з яблучком чи сухофруктами. Смакота. Приїхала до мами. Яка краса, ось гляньте. Так проти сонця наче тут жовте, але насправді в тіні, бачите, вона такого кирпичного кольору. І повні квіти. І бджіл дуже багато на ньому літає. Завжди оце і в мене, то злітаються, мабуть, з усього села бджоли. Є, що броджа там, мабуть, нектарне. Викопала вже мамі я гладіолуси. Починають мами квітувати хризантеми ці. Маленькі, низенькі. Такого. Морозець скоро в мене пропав, дівчатка. Я бризкала отам ці вишняк ріс. Ну, наче я ж і не попала на кущ. А він пропав у мене. Нічого тут хватить. От копати можна в мами. Приїхала до мами чаю попити із ягідок бузини. Трохи ягідок свіженьких бузини. Зразу водичка закипить, то залєм. Хай настоїться. П'ємо вже з мамою чайок. Ось бачите, такого кольору синього, такого чай виходить. У мене кущ вже об'їли пташки. До мами приходила ще вчора, пили. Кущ цілий стояв, а сьогодні прийшла рвати, а він вже наполовину ж, я вам показувала, наполовину вже об'їли. Мама читала десь в якійсь газеті, що як птахи відлітають у теплі краї, вони намагаються оце бузини наїстися. Мабуть, багато там корисного для птаха, щоб тоді хватило сили, енергії далеко летіть. Так що й нам
Потрібно не цуратися, бузину, пить чайок ось із ягід, із квіточок. В міру, все в міру, так? А он, дивіться, вас вітає, бачите, мамин Пушок. Лежить, заліз. Мабуть, йому тут саме найзручніше. Пушок. Кращий обзор. Ми з мамою так. То кавуна холодного їмося, то морозива холодного, тоді п'ємо чаї, лікуємо кашель. Декілька років тому назад такий у мене кашель був після того, як я перехворіла. Вже із лікарняного вийшла, а кашель є. Кажуть, викашляйся. І сиропи різні в аптеці перекупляла, вже перепила. І льодянці, нічого не допомагає. А тоді так надумала сама. Думаю, ж бузина також наче від кашлю. Та почала ягідки рвати. І чайок кожен день пить. Ну, я не чайком пила, а трохи прохолоне, як водичку на щосерце. На протязі дня також можна. І ви знаєте, дуже швидко я вилікувала свій кашель. Цукор ми не додаємо, так ось із шматочком сиру. І маму пригостили, а мама пригощає мене. Будемо ми пити, а ви також заварюйте собі чайок і приємного вам чаювання. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго.